12. Громада Дніпра передала захисникам на передову чергову партію вантажівок. Цьогоріч купатись на пляжах зась, але попри це зони відпочинку Дніпра готують до літнього сезону. Викарбовували на тілі узори та збирали гроші для ЗСУ. У Дніпрі майстрині боді-арту влаштували нон-стоп-марафон, щоб придбати автівку для бійців. Вони не завоювали золота, але результатом – задоволення. До Дніпра повернулися срібні призерки юнацького чемпіонату України з баскетболу. І про це та інше більш детально дивіться у найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. На Дніпропетровщині через ворожий обстріл постраждала дитина. Ворог завдав удару по Межиріцькій громаді Павлоградського району. Атакував транспортне підприємство. Там є руйнування. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі триває обстеження території та збір речових доказів чергового злочину росіян. Крім того, пошкоджені вікна і двері у двоповерхівці та приватному будинку. Понівечені гаражі. Легке поранення отримав 8-річний хлопчик. В нього порізи на руках. Йому на місці надали медичну допомогу. Він лікуватиметься вдома. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». В Україні запустили другий етап програми «Євідновлення». Це компенсація українцям за зруйноване російськими окупантами житло. Відтепер заявку для отримання коштів на ремонтні роботи зможуть подати і ті, у кого немає Дії чи смартфона. Уряд ухвалив відповідні зміни, що зроблять програму «Євідновлення» максимально ефективною для громадян. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Отже, зараз люди, чий будинок чи квартира потрощені ворогом, можуть звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді. І там допоможуть заповнити заявку. Наразі через Дію це зробили 15 тисяч українців. За словами урядовця, наразі у фонд ліквідації наслідків збройної агресії РФ вже зібрали 62 мільярди гривень. Ми запускаємо другий етап програми «Євідновлення» – це компенсація за зруйноване житло. На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок. По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення з використанням житлового сертифікату. Розмір компенсації буде розраховуватись комісією за спеціальною формулою, яка враховуватиме регіон розташування знищеного об'єкта, рік забудови, площу об'єкта тощо. Плюс 20. Дніпро відправив на фронт чергову партію вантажівок різного типу. Наше місто продовжує підтримувати бійців на фронті та забезпечувати їх необхідними технікою і устаткуванням. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення громада Дніпра придбала та передала захисникам на передову понад 600 одиниць транспорту. Багатотонники, пікапи, джипи. Більшість машин – це шестиколісні вантажівки, а з дизельним економічним двигуном. Здатні розвивати швидкість до 110 км на годину. Кожна може перевозити до 5 тонн, вантажопідйомність інших – до 2 тонн. Окрім двохосних вантажівок, які ми придбали раніше, ми починаємо придбати трьохосні вантажівки, більш потужніші, які можуть використовуватися на лінії фронту, скажімо так, з більшим результатом. Тату для ЗСУ або ще один креативний спосіб зібрати кошти на потреби українського війська. Майстри Дніпровської боді-арт-студії влаштували благодійний нон-стоп-марафон. Охоче викарбовували на своєму тілі будь-який малюнок, а за це донатили на ЗСУ. На що збирали та які візерунки набивали, наша Ольга Величко розповість. Зробила собі ще одне тату. Пам'ять на все життя, що ми допомагали ЗСУ. Суто українську літеру «Ї» закарбувала собі пані Ірина. У жінки це вже друге тату. На руці має також ляльку-мотанку. Я хотіла патріотичне тату, щоб вона нагадувала Україну, що я з України, щоб де б я не мандрувала, було видно, що я з України. Люди набували і свої ідеї, і готові ескізи від майстрів. Це такий біль, за яким ти потім йдеш ще і ще, бо це була моя перша, ну а потім, як ви самі бачите, почалось. Це два в одному, тому що і татуювання, і донат. Донатили від тисячі гривень до півтори. Набивали на тілі і патріотичні сюжети, і мінімалістичні ескізи. Хотіла вже давно тату, але постійно там
то грошей немає, то не на часі, то не знаю, що набити. Побачила таку подію і вирішила, що коли, як не зараз. От, тому і ще й за донат. Боляче? Дуже. Я вже хочу уйти. Багато техніки потрібно, багато всього потрібно нашим захисникам. Треба їм допомагати, щоб у них це все було і вони могли там на фронті чувствувати себе комфортно. За 7 годин безперервної роботи тату-майстрині прийняли з півсотні клієнтів. Збирали тату-майстрині на автівку для морпігів. Ідея Walking Day, вона виникла давно, просто я якось не наважувалася його розкрутити і пустити в дію. А таким більш знаковим днем до нас просто дуже часто ходять військові, вони роблять у нас татуювання. Ми робимо їм по трошки зниженому прайсу. І просто мені дуже стало шкода те, що вони нас захищають, а ми тут сидимо, нічого не робимо. І я думаю, що Walking Day – це чудова можливість допомогти їм хоча б так. Влаштовує акцію Walking Day тату студія вперше, але, кажуть, точно не востаннє. Готова? Так. Ну як тобі? Нормально. Це напис «Воля». Він складається з елементів гербу. Ну, він має як і патріотичні настрої, так і там, мої власні додумані сенси. Тому що це спочатку повномасштабного вторгнення це стало не просто словом. Тобто це і про свободу як такову, і про силу волі, от, про людей. Тату-марафон зібрав 33,5 тисячі гривень. Вони підуть на автівку для мінометної батареї окремого батальйону морської піхоти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». 0800 505 085. В Дніпропетровській обласній військовій адміністрації запустили гарячу лінію допомоги ветеранам та їхнім родинам. Вона працює по буднях з 9 до 18. Захисники можуть звертатися з будь-яким питанням, які їх хвилюють. Лікування, реабілітація, виплати, компенсації чи оформлення пільг. Оператори кол-центра проконсультують, підкажуть, скерують до фахівців. Майже 75 років тому Організація ментального здоров'я Америки проголосила травень місяцем обізнаності про ментальне здоров'я. Турбота про нього – невід'ємна частина добробуту та якості життя будь-якої людини. Адже наш емоційний стан тісно пов'язаний з фізичним. Що ж таке ментальне здоров'я? Як саме треба про нього дбати? Та чи варто самостійно користуватись психологічними практиками? Дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Ментальне здоров'я – це відчуття добробуту людини, її благополуччя та впевненості в завтрашньому дні. Простіше кажучи, це відчуття щастя. Для того, щоб це щастя було в нашому житті, про ментальне здоров'я треба піклуватись не менше, ніж про фізичне, радять лікарі. Піклуватись про своє ментальне здоров'я надважливо, тому що це гармонійний розвиток людини в суспільстві. Це впливає не тільки на людину саму, як особистість, але також на людей, які знаходяться навколо неї. Ментальне здоров'я дуже важливе навіть в тому плані, що воно дуже пов'язано з фізичним здоров'ям. Це невід'ємні дві частини, які повинні бути у людини. Про своє щастя піклується Євгенія. Вона майже рік ходить до психолога. Каже, він допоміг краще пізнати себе та світ. Проте дівчина не скидає на плечі спеціаліста усю відповідальність за своє ментальне здоров'я. З перших днів терапії вона й сама працює над собою. Євгенія переконана, що розуміння себе, своєї поведінки, своїх кордонів та бажань – це і є ключ до здорового ментального стану. Я почала самостійно дбати про себе, прислухатись до свого стану, до своєї внутрішньої дитини. Тепер я просто не можу собі відмовити у якихось бажаннях, я хочу всебічно розвиватись, і я це роблю. За останній рік в мене з'явилось дуже багато нових хобі і безліч ще в планах. Також я почала вибудовувати більш чіткі кордони спілкування з іншими. І я прямо кажу, як зі мною можна, як зі мною не можна. Я зрозуміла, що я не хочу бути зручною. Адже це майже ніколи не дорівнює здоровому ментальному стану. Самостійно допомогти собі можливо, проте не варто нерозбірливо користуватись будь-якими психологічними техніками та практиками. Самостійно воно може допомогти покращити свій стан. Є методи, які справді працюють, але ефективніше, звісно, буде зі спеціалістом. А деякі методи не дуже ефективні без спеціаліста.
Тим не менш, існують техніки, якими можна послуговуватись без нагляду спеціаліста. Серед них – ведення щоденника, йога та медитації, практики дихання та розслаблення м'язів. Є й складніші. Наприклад, техніка змінення позиції. Вона може стати дуже корисною в процесі комунікації. Особливо, коли вона буде доречна. У ситуаціях конфліктних, у якихось суперечках. Якщо людина починає ставити себе на місце другого, вживатись в цю роль, то вона краще розуміє цю людину, і тому вона вже буде мислити інакше. Але найбільш дієва практика, яку психологиня радить усім, це проживання емоцій. Це варто зробити звичкою. Усі емоції, що у нас з'являються, важливо відчути, проговорити та висловити. Замикати емоцію у собі, подавляти її – це пряма дорога до проблем із психікою. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Шантажували і погрожували вбивством. У Дніпрі викрили правоохоронця та його спільника, які вимагали неіснуючий борг у 200 тисяч доларів. За даними слідства, троє місцевих мешканців будували будинок, який належить родичці поліцейського. У пожежі, що там сталося, правоохоронець звинуватив будівельників і почав вимагати відшкодування збитків. Разом з братом вони упродовж кількох місяців залякували, принижували та погрожували фізичною розправою потерпілим. Отдай 66 зелень и вали, теряйся. Или выберите себе по багажнику, куда поехали. Куда? Да куда в багажнике обычно едут? В лес, в город послал. Но тебя, дурня, с бог поста с автоматом вывез. Если во вторник у меня не будет ответа, хоть раз ты не возьмешь ему Евгений или Ярослава, я с тобой приеду. Крім цього, правоохоронець, знаючи, що один із чоловіків військовослужбовець, забажав від нього щомісячної плати у 30 тисяч гривень. Слідчі провели у фігурантів обшуки і вилучили докази їхньої протиправної діяльності. Підозрюваним повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Тримання під вартою та накладення арешту на нерухоме майно в елітних житлових комплексах по всій території України. Слідчі дії тривають. Передавала ворогу інформацію про Збройні сили України. У Кривому Розі затримали російську інформаторку. Про це повідомила прокуратура області. Проросійська налаштована жінка систематично надсилала ворогу дані про захисників на території міста. Зрадниця їздила вулицями та фіксувала розташування і переміщення підрозділів. При цьому вона відправляла як відеоматеріали, так і скріншоти з Google Maps, на яких відмічала точки зосередження особового складу. Підозрювані обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Сходити в аптеку, допомогти по господарству або звернутися до державної установи. Ці буденні справи людям з інвалідністю допомагають робити соцпрацівники проєкту «Домашня опіка». Доглядають як за переселенцями, так і за місцевими. Зараз ця ініціатива працює у 16 містах України. Як допомагають людям з інвалідністю під час війни у Дніпрі – у наступному сюжеті. Я люблю тебе, племяшечка свого. Пані Галина з рідним племінником Миколою переїхали до Дніпра у травні минулого року. Вони евакуювалися з Донеччини. Втекли подалі від окупантів з одними лише документами, розповідає жінка. Ми в такому були розпачі, що в чому я стояла, в тому і виїхали. Не встигли нічого взяти там. Ну, правда, наткнулась на глаза документи. Кое-які схватила. Залишати рідну домівку було непросто. І морально, і фізично, згадує пані Галина. Її племінник – інвалід першої групи. Зараз чоловіку за 60, і він практично не рухається. Як він став підростати, замітили, що одна ножка в його коротша. Він ходив на пальчику на великому і з костилем. А потім вже його вес і що не став видержувати, і він уже зліг. Батьки племінника померли 20 років тому, каже пані Галина. Відтоді вона його доглядає. Але зараз 81-річній жінці важко робити це самостійно. Тож звернулася до благодійного проєкту «Домашня опіка». Добрий ранок, мої любі бенефіціари. Як справи?
Двічі на тиждень до родини приходить соціальна працівниця. Пані Тетяна розуміє і розділяє зі своїми підопічними біль втрати домівки. Влітку 2014-го жінка й сама вимушено виїхала з Авдіївки. Тепер турбується про переселенців у Дніпрі. В неї під опікою 15 людей. Робота непроста, дуже непроста. Це багато болю, це багато жалю. У мене уходить дуже багато психічної енергії, тому що... Ну, всіх жалко, у кожного своя непроста історія. У Дніпрі проєкт «Домашня опіка» турбується про 220 людей. Звернутися по допомогу можна на сайті благодійної організації або на гарячу лінію. Ми надаємо різні такі послуги, все, що потребують люди малорахливі, одинокі, для того, щоб забезпечити і покращити їх якість життя. Надаємо такі послуги, як допомога у самообслуговуванні, соціальний супровід, допомога в оформленні документів, психологічна підтримка, допомога у забезпеченні якості побутового життя. Пані Галина з племінником Миколою вже звикли до Дніпра і щасливі, що мають помічницю. Проте не втрачають надії, що перемога зовсім скоро. І вони зможуть повернутися додому. Тільки хай закінчиться війна, все одно поїдемо додому. Я буду землю цілувати, як попаду додому. Дуже жалію за селом. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Продовжують дбати про безпеку пасажирів в громадському електротранспорті. У Дніпрі моніторять справність зарядної станції для тролейбусів з автономним ходом. Вона відкрилася 2 роки тому на одному із житломасивів. Аби станція якісно та швидко заряджала тролейбуси, раз на півроку комунальники перевіряють там кожну деталь. Звертають увагу на всі вузли та агрегати зарядного обладнання. Принцип її роботи загалом аналогічний тяговій підстанції. Але головна відмінність – потужність. Вона заряджає тролейбус до 100% за 10 хвилин. Тож особливу увагу приділяють перетворювальним агрегатам та розподільчим пристроям постійного струму. Наразі у місті існує тільки одна така станція. Вона знаходиться на кінцевій станції 6-го тролейбусного маршруту на житломасиві Придніпровській. Вона потрібна для зарядки автономних тролейбусів, які курсують до цього житломасиву, тому що цей маршрут номер 6, він є, скажімо так, виключенням з всієї тролейбусної мережі міста. Це єдиний у місті маршрут, поки що, який обслуговується саме автономними тролейбусами, які курсують на автономному ході. До 20 кілометрів вони можуть проїхати без контактних проводів зверху. Цьогоріч купатись на пляжах Дніпра заборонено. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Все через продовження в Україні воєнного стану та небезпеку для містян. Але попри заборону, комунальники готують зони відпочинку до літнього сезону. Зараз працюють на Монастирському острові. Торік у грудні парк Шевченка прийняли на баланс міста. І нині вже 3-й місяць там займаються благоустроєм. Прибирають пляж, роблять ямковий ремонт, водолази очищують дно річки. У планах також асфальтування доріг. На материковій частині ми вже провели ряд робот, це висадили багато ялівця, зробили дуже цікаві, інтересні клумби біля смотрової площадки. А зараз ми перейшли на острів. А на острові ми проводимо роботи по благоустрою дорожнього покриття. Багато мешканців міста скаржились на те, що тут ям багато, і ми вирішили заасфальтувати цю дорогу. Під час очищення та обстеження дна пляжі ми частіше все знаходимо. Це пляшки, каміння і рідше знаходимо. Це мотузки, а також рибацькі лески. Сітки інколи знаходимо кинуті. Пляжі Мануїлівський у парку Сагайдак та Придніпровський вже готові до літнього сезону. Тут облаштували туалети, роздягальні, перевірили воду. Відібрані проби відповідають санітарним нормам. Але попри підготовку, охолодитися у воді на пляжах буде зась. Тож незабаром департамент парків та рекреації встановить таблички «Купатися заборонено». Щоправда, адміністративної відповідальності за порушення не передбачено. Водночас патрульна поліція разом з працівниками ювенальної превенції та рятувальниками проводитимуть на пляжах рейди. Ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям,
про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки, знаходження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці рейди будуть на постійній основі. Приїдуть додому і безкоштовно стерилізують чотирилапих улюбленців. Таку послугу надає дніпрянам комунальне підприємство «Зооконтроль». Для цього має унікальну автівку. Вона обладнана всім необхідним. Всередині є монітор пацієнта, електрокоагулятор, холодильник для ліків, операційний стіл, кисневий концентратор, електричний тример та багато іншого. Ветеринари кажуть, стерилізаційна машина працювала і до повномасштабного вторгнення. Але потім її роботу призупинили. Поновили виїзди лише з середини березня. В різні райони міста виїжджають двічі на тиждень. На сьогодні прооперували 118 собак. Фахівці кажуть, стерилізація допомагає зменшити кількість безпритульних тварин у місті, а ще чотирилапі стають менш агресивними і довше живуть. Всі заявки, які потрапляють на гарячу лінію, потім вже переводять до нас, ми їх опрацьовуємо по районах і потім вже дивимося, скільки заявок в кожному районі, виїжджаємо на район, попередньо за день попереджаємо власників, записуємо їх на час і кажемо місце. Також ми розповідаємо, що треба, як підготуватись, тобто це не кормити собак заздалегідь, щоб операція пройшла добре. І все. А потім операція безкоштовна, наголошую, але післяопераційний догляд вже на власниках. При потраплянні тварини до нас проводиться її обстеження, обстеження поверхневе, прослуховується сердечний ритм, продивляються на можливі алергічні реакції на наркоз. Далі проводиться седація, підготовка тварини до стерилізації, підготовка операційного поля. Ну і, звісно, сама операція по стерилізації. Якщо ви мешкаєте у приватному секторі та хочете безоплатно стерилізувати свого собаку, звертайтеся на цілодобову гарячу лінію. Номери на ваших екранах. Заслужене друге місце. У Рівному пройшов чемпіонат України з баскетболу. У фіналі за золото боролася команда Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву номер 5. До омріяного першого місця нашим дівчатам не вистачило декількох балів. Вирішальна гра була з командою рівнянок. Суперниці перемогли наших баскетболісток з рахунком 60-42. Враженнями від гри та своїми планами спортсменки поділилися з журналістами відкритого. Без першого місця, але щасливі. За крок до перемоги опинилася команда з Дніпра, яка представляла наше місто у чемпіонаті України з баскетболу. На останніх хвилинах гри удача відвернулася від дівчат. Одна з учасниць отримала травму, але це не завадило їй здобути для команди 14 очок. Все було чудово, ми виграли першу гру, але в другій нам чогось не вистачило. Ну, мені все сподобалося. Я дуже рада за успіх команди. Через якусь ногу перечепилися і розрив зв'язок. Баскетболістки вважають, що на результат гри вплинула відсутність спільних тренувань на початку війни. Під час вимушеної перерви дівчата боялися втратити форму, тому займалися самотужки на майданчиках перед домом, а суперниками були рідні та друзі. Це були нерви, ми дуже довгий час не грали, ми припинили тренування. Не ходила до школи, тренувань було дуже мало, не давали часу, та це вплинуло на наш результат. Ходила на площадку, кидала, намагалася якомога більше підтримувати свою форму в нормі. Торік команда дійшла до півфіналу, який повинен був відбутися у Києві, але змагання перервала війна, чемпіонат скасували. В цьому році дівчата повернулися за своєю перемогою. І попри тримісячну перерву та втрату більше половини гравців, команда показала чудовий результат. В цьому чемпіонаті ми зайняли друге місце. Чемпіонат був тяжкий, тому що почалась війна, і ми втратили 70% наших вихованців. Грати в рівно, зрівно, звісно, треба бути трохи, мабуть, чуть-чуть сильніше, тому що команда нам рівна, скажімо прямо, ну, так вийшло, що ми уступили.
По поверненню зі змагань команда святкувала не лише здобути друге місце, а й день народження тренерки. Але свято не скасувало подальше тренування, бо дівчата серйозно налаштовані повернутися та вибороти золото. Антоніна Чуйко, Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети дивіться на YouTube. Бережіть себе і до нових зустрічей на відкритому.